Друзі, вітаю всіх на своєму каналі «Декоративний сад півдня України» з Кульченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Ще раз хочу подякувати всім за привітання, за побажання. Трошки була прихворіла саме на початок нового року. Ну, багато тут хто що мені присилав, всіляких привітань, колядок. А тут прислали таке, отакий, не знаю, трошки таку розповідь невелику. Хочу вам прочитати, дуже воно мені сподобалось. Писали мені його в Viber. От зараз прочитаю вам. Є в Україні таке ємке слово. Його радо й завзято повторюють іноземці за столом. Будьмо. Хоч і не розуміють ні хрена. Воно не перекладається. Це навіть не паляниця. Це якась окрема хромосома з ДНК. Будьмо. Будьмо – це про те, що ми є, були і будемо. Це про те, що нас не вбити. Про те, що ми не скоримось ніколи нікому. А радше загинемо, але не здамося. Будьмо – це воля, це січ, це вічний гул і вітер дикого степу. Будьмо – це Україна, це вишиванки й хрущі над вишнею, це наші старі кладовища й давні могили, це голодомор і колективізація, це червона рута і стус. Тарас, Леся, Франко, червона калина, це Мазепа і Мотря, Богдан і Петлюра, це тіні забутих предків, це Василь Симоненко і Ліна Костенко, Василь Стефаник і Нечуй Левицький. Будьмо, це ми Тарханкут і Карпати, мис Тарханкут і Карпати, Харків і Суми, і Полтава, і Коктебель, Лузанівка і Пересипський міст. Будьмо, це коли ой на горі та й жінці жнуть, і десь там Галя несе воду, і хлопці розпрягають коней, і сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками, і під копитом камінь тріснув. Будьмо, це донати безпілотники. Будьмо, це окопні свічки і камуфляжні сітки. Будьмо, це тюльпани, хризантеми на останній дорозі воїна. Будьмо, це українські прапори над гробками. Будьмо, це наші нерви, наші діти, й собаки в двох стінах під час повітряних тривог. Це наші сльози, це наша гідність, честь і гонор. Будьмо, це лелеки, що вертають навесні звір'ю до свого гнізда, до свого дому, і F-16 з лелеками, чи дай Боже, й раніше. Будьмо, це вранці лугом босими ногами, і зелені лини в ятері, що переливаються проти сонця, і мед, що зі щільників тече по літтях, і дідова коса, що дзвенить від мантачки на світанку ще до роси. Будьмо, це бабині вареники з капустою і сиром. Будьмо, це знов зозулі голос чути в лісі і білий сніг на зеленому листі. Будьмо, це ми. Будьмо. Будьмо навіки ми, українці. От захотілося вам таке почитати дуже. Таке, знаєте, до душі. Так що, друзі, всі будьмо. Слава нашій Україні, слава нашим ЗСУ. І всім пока.